8 жовтня відбулась нарада з керівниками структурних підрозділів апарату ОДА. Серед першочергових питань – забезпечення закладів охорони здоров'я усім необхідним для лікування хворих на COVID-19. 1506 ліжок має бути, тобто ми цей резерв вже маємо прорахований, якщо треба буде, значить він буде просто переглянути, затверджений на ТБНС, наданий в Київ. Це вже робота. На Міністерство охорони здоров'я у нас прийшов запит, скільки нам треба концентраторів кисневих. По пам'яті 155 10-літрових і 74 20-літрових ми подали на Міністерство охорони здоров'я. Доповіли також і про освоєння коштів по великому будівництву. В області реалізується 23 проекти на загальну вартість 184 мільйони 600 тисяч гривень. Завершено вже будівельні роботи на 12 об'єктів. Це по коштам Державного фонду регіонального розвитку. У нас будуть перехідні два об'єкти. Це лікарня міста Берегово. Берегівська. Да, і дорога до Гіршава. А Сваляву ми закінчимо лікарню? Сваляву у нас передбачається в цьому році закінчити. По жодному проєкту у нас лише один проблемний проєкт з'явився. Це Мукачев у зв'язку із позовом, судовим позовом. Ага. США. Ага, точно. Всі інші є дозвола, всі працюють. Кабмін виділив Закарпаттю 30 мільйонів гривень на подолання наслідків паводків, які пройшли у червні. Найбільше від інтенсивних дощів, які випали 23-25 червня, постраждали Міжгірський, Рахівський, Тячівський та Хустський райони. За рахунок цих 30 мільйонів була надана матеріальна допомога в Міжгірському районі на суму 1 610 тисяч, це 33 будинки, і 139 будинків. Це в Рахівському районі на загальну суму 4 мільйони 380. Також були 23 мільйони спрямовані на три дороги. Але у зв'язку із проведенням тендерних процедур і економії коштів, і також ще в Міжгірському районі на матеріальній допомогі вони зекономили 434 тисячі, то було вирішено ще направити на одну дорогу – це Львів-Самбір до Машин. Черги на кордонах, а точніше умови, у яких люди стоять не одну добу, чекаючи на виїзд із України, питання, яке ЗМІ висвітлюють неодноразово. І на нараді стало відомо, що на пунктах пропуску вже встановлені біотуалети і збільшена кількість людей, які слідкують за чистотою на узбіччях. Лужанки, де повністю забезпечено встановлення біотуалетів в кількості 24 одиниці, також встановлені сміттєві конструкції, де збір здійснюється по сміттю. Це не баки, а безпосередньо мішки, в яких збирають відходи і вивозяться централізовано. У зв'язку із місцевими виборами більшість навчальних закладів краю вирішили змістити терміни осінніх канікул і провести їх саме під час виборів. Є частина закладів освіти, котрі відправляють своїх дітей на канікули з 22 жовтня, а переважна більшість дітей запланувала цей канікулярний період після виборів. Це зв'язано з тим, що у нас у 304 закладах освіти будуть працювати виборчі дільниці. І з метою уникнення зустрічі з учнями, переважна більшість закладів освіти запланувала канікули. Також на нараді брифінгу очільник краю заявив, що вже із понеділка йде у відпустку. Відповідно до законодавства я можу займатися агітаційною діяльністю поза робочий час. Робочий час у нас встановлений з 8 до 17 і суботу неділю. Але через те, щоб не поєднувати адміністративну, скажімо, не використовувати і не давати можливість оцінювати використання адмінресурсу, то я написав відповідну службову записку на Офіс Президента, щоб з понеділка наступного піти в короткочасову відпустку для проведення агітаційної передвиборчої кампанії.